عشان كده ليكيباج بدأ يبني كي Екіпаж 107-й. Зупинилися з порушенням для того, щоб попити кави. Дуже добре. А з порушенням ти маєш на увазі, що на місці? Так. Зараз зайду, запитаю. Доброго дня вам. Є якесь оправдання? Є така. А до чого оправдання? Стоїте з порушенням правил дорожнього руху. Це в'їзд, виїзд з прилеглої території, опущений бордюр. Ну, виїзд на право. Так. А тут не заборонена зупинка, стоянка, ні? Ну, в принципі, грубого порушення немає. Грубого нема? А, тобто воно є, якесь? З точки зору закону. Ми стали, щоб пішоходам не заважати і щоб заїхали в автомобіль, тут досить багато, широкий в'їзд. Ми хотіли заважати пішоходам, щоб не пересувалися. Я звернув увагу, що у вас виключені проблискові маячки. Ви стоїте з порушенням, яке таке. Оце мене трошечки смутило. Ну, перерву взяли. А у вас це принципово так, що як? Вибачте, просто їхав. Називати Шурко Юрій, інспектор поліції міста Хмельницького. Вас це принципово, в принципі, ця ситуація роздратувала, що ми стали пити кави? Чи то, що ми так стали, вихідний день, де старалися так, щоб стати, щоб не порушувати? Я також представлюсь. Дорожній контроль захід. Дуже приємно з вами. Так що зрозумійте, це принципово. Це перше. Якщо принципово, питання номер два. Коли людина порушує, можливо, незначне порушення правил дорожнього руху, але вона порушує закон, ви принципово йому виносите постанову? Не принципово, ні. Сьогодні, в сьогоднішній день, щоб на сьогоднішній день ще ні одного покарання, щоб ось тільки по 130 загнали були, щоб комусь за порушення парковки, стоянки комусь виписали, і на сьогодні. А сьогодні правила не працюють, закони не працюють? Працюють правила, сьогодні такий день, щоб більш лояльно ставитись до громадян в честь свята. Старатись на якісь, можливо, порушення значні звертати увагу. Ну, я просто, вибачте, не знав, що сьогодні от, ну, є якісь пом'якшення. Ну, ви просто не знали, я не знаю. Коли в темний час доби, посеред ночі, зупинка на зупинці громадського транспорту, постанова складається, бо це є порушення. Так. А от сьогодні, виявляється, ну, більш лояльніше. Скажіть, будь ласка, як ваше? По батькові Борис. Борис Сергійович. Борис Сергійович. Ми винні, я не складаю, якщо тут дійсно 100% 34 знаку немає, але є порушення, ми зупинилися на приїзді на виїзді з п'ятої території. Будь ласка, ви маєте право в законному порядку подати на скаргу, я вам дам свої дані і можна писати. Я буду відповідати згідно до цього. Я вже бачу. Я визнаю свою вину, да, ми стали питаками, ми винуваті. Знову ж таки, пане Шурко, як до вас, до речі, теж можна звертатися? Та Шурко Юрій назвати. Юрій, пане Юрію, я також міг би принципово добитися того, щоб ваші колеги на вас склали. Винесли постанову, так як ви є порушник, а вони є поліцейські при виконанні. Але так як сьогодні свято, я вже не буду цього говорити. Я вам дякую. Удачі. Все найкраще.